Ми думали, що буримо лід, а пробили череп планети. Якщо ви знайшли цю плівку, не шукайте нас. Дивіться на координати. Антарктида була лише першою. Проєкт «Атлант». Розділ 1. Глибина 3000. Сьогодні 14 лютого 1956 року. Станція «Восток-0». Мене звати лейтенант Соколов. І якщо ця плівка потрапить до рук КДБ раніше, ніж ми повернемось, знайте, професор був правий. Антарктида – це не материк. Це кришка люка. Ми бурили 3 місяці, ламаючи алмазні коронки об лід, який за всіма законами фізики не мав бути таким твердим. А сьогодні вранці бур просто провалився. Жодного опору. Тільки свист повітря, що виривається з печери, якої не існує на жодній карті світу. Ми спускаємося вдвох. Я і професор. Лебідка здригається, і кожен метр дається мені як останній. Ліхтарі ледь пробивають цю абсолютну темряву. На позначці 2 кілометри 800 метрів лід раптово зник. Ми зависли в каверні, масштаби якої неможливо осягнути. Мій промінь світла б'ється об стіни, але не знаходить краю. Тут пахне озоном і старою іржею. Але це не запах радянського заводу. Це запах чогось, що стояло тут ще до того, як з'явилися перші океани. Ми торкнулися дна. Під ногами не камінь. Це метал. Темний, дзеркальний, вкритий шаром білого інею, що нагадує замерзлу павутину. Я підійшов до стіни і підставив об'єктив камери. Дивіться, бачите ці візерунки? Це не гравіювання, це мікросхеми, завтовшки з людський палець. Вони пульсують слабким блакитним світлом. Професор каже, що це мова богів, але я бачу в цьому лише безкінечний двійковий код. Коли я підставив долоню до металу, він виявився гарячим. Ця машина, вона не покинута. Вона перебуває в режимі очікування. Професор знайшов щось на стіні. Він почав щищати іній своєю рукавицею, і я побачив їх. Обличчя. Тисячі людських облич, викарбуваних у металі з такою точністю, що здається, ніби вони зараз моргнуть. Вони кричать у беззвучному болі, стаючи частиною гігантського маховика. Раптом, десь глибоко під нами, щось провернулося. Метал заскриготів, і по жолобах на підлозі почала розтікатися чорна, густа рідина. Професор шепоче. Вона прокинулась. Нам треба повертатися, але трос лебідки більше не натягнутий. Він просто падає на нас зверху, як мертва змія. Ми зачинені. Розділ 2. Механічне серце. 17-та година після обриву троса. Темрява в каверні перестала бути порожньою. Вона наповнилася звуками. Спочатку це було схоже на биття величезного серця, десь глибоко під металевою підлогою. Потім заскреготали поршні. Гігантські вали, вкриті тисячолітньою іржею, почали провертатися, здираючи з себе лід разом із шматками скелі. Професор, він збожеволів. Він перестав боятися.
Він ходить між цими колонами, торкається пульсуючих жил і шепоче, що ми не знайшли механізм, ми знайшли організм. Він каже, що чорна ртуть, яка заливає нижні рівні, це не паливо, це кров. Стародавня, густа кров, що несе в собі коди мільйонів років. Я бачив, як одна з крапель торкнулася його руки. Вона не просто прилипла, вона почала вростати. Тепер його вени світяться тим самим пекельним синім світлом, що й стіни цієї зали. Він каже, що чує їхні голоси, голоси тих облич, що вплавлені в сталь. Раптово центральний ротор прийшов у рух. Повітря розпеклося до межі, хоча навколо вічна мерзлота. Запах озону став таким сильним, що легені горять. Машина почала трансляцію. На стінах, на величезних іржавих екранах почали з'являтися кадри. Це не минуле. Це наше сьогодення. Я бачив Москву, Нью-Йорк, Париж, бачив їх очима цієї машини. Вона ніколи не спала, вона просто спостерігала. Професор кричить, що ми лише паливо, що цей механізм потребує біологічного компонента для завершення циклу. Я намагаюся тримати камеру, але пальці стають важкими, наче налитими свинцем. Чорна рідина піднімається все вище. Вона вже не тече по підлозі, вона формує фігури, тіні, що мають мої риси. Якщо ви це чуєте, знайте, ми не просто відкрили двері. Ми дозволили господареві прокинутися, і він дуже зголоднів за ці мільйони років. Розділ 3. Вівтар, Атланта. 20-та година. Час тут перестав існувати. Залишився тільки ритм цієї проклятої машини. Ми на нижньому рівні. Професор називає це «Вівтар Атланта». Це гігантська сфера в самому серці каверни. Стіни тут – це не просто метал, це жива, прозора броня, під якою вирує чорна ртуть, пронизана золотими нитками кодів. І іній. Іній тут не білий, він синій, як пекельний лід. Професор, він більше не людина. Його обличчя вкрилося металевою лускою. Окуляри зрослися зі шкірою. Його вени на руках світяться так сильно, що я бачу, як чорна рідина пульсує всередині. Він стоїть у центрі сфери, на підставці з титанових кісток, і його пальці вросли в пульт керування. Він не керує машиною. Машина використовує його як інтерфейс. Він шепоче про очищення. Я бачив, як машина почала трансляцію на екранах у каверні. Кадри минулого, кадри майбутнього. Це не картинки, це відчуття. Я відчував, як машина посилає сигнал. Це не радіохвиля, це щось інше. Сигнал, який прокидається в пустелях, в джунглях, під водою. Вона будить своїх братів. 12 точок по всьому світу. Антарктида була лише першою. Чорна ртуть на підлозі. Вона піднімається. Вона вже не тече. Вона формує колони, що тягнуться до сфери. І тіні. Тіні, що мають мої риси. Соколова. Вони скрізь. Вони спостерігають за мною. Одна з них торкнулася моєї руки. Метал був холодним, як вічність. Професор кричить, що цикл завершено, що біологічний компонент нас інтегровано. Я намагаюся тримати камеру, але
пальці стають важкими, наче налитими свинцем. Я бачу, як моя рука починає світитися синім. Я бачу, як на шкірі з'являється металева луска. Якщо ви це чуєте, знайте, ми не просто відкрили двері, ми дозволили господарю прокинутися. І він вже тут, прямо за моїми плечима. Останній рапорт лейтенанта Соколова. Антарктида прокинулась. І тепер ми всі частина її. Атлант.